Увага всім! Повітряна тривога! Для учнів Крупецького ліцею укриттям слугує боксерська зала. Вона у цокольному приміщенні закладу. Після уроків тут займаються по-справжньому і з тренером, розповідає учитель фізкультури. Під час повітряної небезпеки розважаються. Зараз тут серед найменших п'ятикласник Артем. Четвертий рік боксує. Пояснює, задля чого. У мене сестра є, то я хочу її захищати. Директорка ліцею розповідає, саме у цій залі під час тривог в основному молодші ліцеїсти. Середні і старші у кімнатах поруч. Проте, якщо розім'ятись і їм кортить, не відмовляють. Прикольно, що навіть під час тривоги я можу прийти сюди побоксувати. Можемо прийти порозминатися, побігати. Розвиваюся фізично, вивчаю різні прийоми. Насправді тут і дівчата займаються боксом, кажуть учителі, але зараз мають інший настрій у рингу. Ця зала – частина укриття. Є й інші кімнати із запасами води, медикаментів, ліжками і пледами, показує директорка Тетяна Бережна. Сховище у нас велике, вміщує 306 чоловік. Під час повітряних тривог, ви бачите, зараз діти не відчувають ніякого стресу. Тобто вони можуть тут всю свою енергію, накопичилась протягом дня, випустити. За ними наглядають постійно вчителі, вихователі. Коли спускаємося у сховище, завжди пишемо повідомлення батькам, діти у сховищі, про те, щоб вони знали, що діти у безпеці. І час у сховищі проходить дуже швидко. Коли тривога затягується, в укритті мають перекус. Смачне, солодке. Зроблено своїми руками, я думаю, в нашій школі. Ми на трудовому робили свої печені. Які? Імбирні. Пряники. Можливість випікати печиво і не тільки тут з'явилась від початку жовтня. Крупецький ліцей із 200 учнів, ділиться директорка, став єдиною сільською школою, яка виграла грант Ради Європи на кулінарний коворкінг. Олена Кеміняш, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.